Кліщіївка, Донеччина. Запеклі бої, тяжке поранення. Про це згадує військовослужбовець Віталій, коли дивиться на розбиті автівки у музеї сучасної російсько-української війни. Каже, інсталяція нагадує йому те пекло, яке пройшов на фронті. Та впевнений, показувати це варто. Якщо не розумієш, що України, яке треба її любити, захищати, я сам згадую своє, на нуль згадую, мені то тяжко згадувати. До музею сучасної російсько-української війни Віталія привела його кохана Лариса. Жінка каже, серце крається, коли бачить розбиті автівки наших захисників. По всіх містах треба таке показувати, що там війна, що там тяжко, що хлопці гинуть. Саме закуться, ТЦК відловлює хлопців, які не хочуть воювати. А хто буде? Ці хлопці, вони вже не відвоювалися, в них немає рук, ніг, а комусь треба захищати далі нас. А я на це дивитися не можу без болю. Люди повинні розуміти, що тут війна і там тяжко. Нещодавно бійці 3-ї штурмової бригади подарували музею сучасної російсько-української війни чергову розбиту автівку з фронту. Ця машина ДАВ-400 пережила десятки обстрілів з кулемету, зазнала удару з вагнерівського гарпуна. А під її капот залітала 82-га міна. Та попри все, автівка везла поранених українських бійців якнайшвидше до стабпунктів, аби врятувати життя героїв. Та це не єдине, що пережила автівка. Вона почала свій бойовий шлях з Луганщини, форсувала Сіверський Донецьк, проїхала Бахмут, Громове, Ягідне. Працівники музею кажуть, спочатку бус використовували для перевезення гуманітарки. Його і піхота застосовувала, і десантники для евакуації поранених. От за останні півтора місяця десь було 500 перевезено військових, більшість врятовано життя яких. Останні дні на фронті військові не глушили мотор автомобіля, але він таки виконав свою місію. І нині нагадує дніпрянам про терор, який вчиняють окупанти. Довжні всі бачити, що воно робиться в нашій країні. Нині у музеї до 10 автівок, які пережили найтяжчі бої за 10 років війни в Україні. Є і трофейна – розбита зброя окупантів. Альбіна Гриненко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».